Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Новий веломаршрут промаркували селами Теребовлянської громади. Виїжджаємо за межі міста, їдемо до крутезного віадуку. Керівник «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюк запропонував міській раді Тернополя підвищити тариф за проїзд. Ми змушені піднімати тариф, принаймні тариф виживання ставити. Експерти з Міністерства охорони здоров'я проінструктували сімейних лікарів Тернопільщини, як користуватися новою медичною класифікацією, завдяки якій можна обліковувати соціальні і психологічні скарги пацієнтів. Це класифікація, якою користується 20 держав світу. Двоє волонтерів та троє працівників Теребовлянського туристичного центру сьогодні влаштували велосипедну мандрівку, під час якої маркували новий веломаршрут. Його протяжність 13 кілометрів. Проходить він через туристичні місця Теребовлі та околиці. Екскурсійний тур цим маршрутом розрахований на 3 години. Ним можуть їздити туристи і місцеві жителі. Виїжджаємо з туристичного інформаційного центру і рухаємося по центральній дорозі містечка. Тут перша зупинка нашої веломандрівки. Ми проїхали приблизно 500 метрів від туристичного інформаційного центру і зупинилися біля собору Петра і Павла, збудованого в 1928 році. А з якого року? Славіком. Зустрічаємося перед віадуком. Охоплює в такі пам'ятки, як Римо-католицький костел, який ми бачимо ззаді нас, чи в церкви в Теребовлі, це найстарша церква Святого Миколая. Тоді виїжджаємо за межі міста, їдемо до крутезного віадуку 9-арочного. Також він пролягає через різні джерела, де чиста джерельна вода, де люди можуть собі її попити. Далі їдемо через село Плебанівка, мальовниче село, звідки проглядається вся Теребовля і на окружні села. І тоді відправляємося до Підгорянського монастиря. Тобто за межами міста ми можемо... Далі їдемо попри колію. По дорозі маркуємо дерева і телеграфні стовби. Долучився до акції місцевий вчитель Роман Васильчик. Я побачив пост у Фейсбуці і вирішив також приїхати, оскільки це моє рідне місто. І для того, щоб місто розвивалося, потрібно допомагати молодим людям, оскільки коли я був в їхньому віці, такого в нас не було. Ще одна точка маршруту – Плебанівський віадук. За словами директора туристичного інформаційного центру Степана Зелінського, його побудували в 1896 році. Допомагає маркувати веломаршрут директор Теребовлянського музею майстерні Володимир Худий. Це мене цікавить, це мені цікаво, бо тому що так само, як попередній мій говорив, в дитинстві цього всього не було, а зараз, коли бачиш, хочеш прилучитися, хочеш зробити, щоб було краще, щоб моїм дітям, моїм внукам було весело, було класно, і вони гордилися тим, що вони живуть в такому славному княжому місті Теребовлі. Марта Журавель, Юрій Багрій, новини. Крім цього маршруту, працівники туристичного центру склали ще 2 протяжністю 35 кілометрів кожен. Маркуватимуть їх згодом. Вони будуть проходити по всіх 25 селах Теребовлянської громади. Зазначу, минулого місяця Теребовлянська об'єднана територіальна громада виграла грант та отримала 20 велосипедів, які здаватимуть в оренду. Таким чином розвиватимуть велотуризм та велоінфраструктуру міста, повідомив директор туристичного інформаційного центру Теребовлі Степан Зелінський. Український поет Юрій Андрухович разом із гуртом «Карбідо» в арт-галереї «Коза» репрезентував новий 5-й альбом «Літографії». На концерт завітали 50 глядачів. Поет Юрій Андрухович виконує вірш під музичний акомпанемент гурту «Карбідо» «Серафімі». Це все був один такий період, тобто я думаю, що це був 88-й рік, тобто рівно 30 років тому. Це якісь невеличкі епізоди або штрихи до історії теперішнього Франківська, а цей цикл тому і називався «Станіславські літографії», що йдеться ще про те місто, яке носило назву Станіслав. Я працюю з музикантами, я люблю працювати з музикантами. Це так, як писати вірші, це так само і поєднувати їх з музикою. Таке ж задоволення.
Альбом складається з 7 віршів Юрія Андруховича, покладених на музику. Літографії присвячені місту Івано-Франківську. Другим виконали вірш «Похорон гімназиста». Жодних труднощів не було. Ми мали невеличкі складнощі, щоб інтерпретувати ці тексти, але музика з'являлась в одному потоці спільної праці. Тур-команда розпочала 9 вересня. Сьогодні відвідали Тернопіль, завтра будуть в Івано-Франківську. 22 вересня репрезентуватимуть альбом «Літографії» у Львові на форумі видавців. Зазначу, український поет-прозаїк Юрій Андрухович живе і працює в Івано-Франківську. У 1985 році разом із письменниками Віктором Небораком та Олександром Ірванцем заснував поетичну літературну групу «Бу-ба-бу». Автор поетичних збірок «Небо і площі», «Середмістя», «Листи в Україну», а також романів «Московіада», «Таємниця» та «Коханці юстиції». Підвищити тариф за проїзд у тролейбусах обласного центру пропонує директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Мастюх. Про це він сьогодні повідомив на брифінгу. Мінімальна вартість, за його словами, має бути 6 гривень. Офіційну пропозицію про підвищення вартості проїзду Андрій Мастюх направив голові Тернопільської міської ради 14 вересня. За словами керівника прес-служби міської ради Мар'яни Зварич, розглядає пропозицію спеціальна комісія. Коли буде прийняте рішення, поки що невідомо, каже Мар'яна Зварич. Що стало причиною необхідності підняття вартості, дивіться у сюжеті Богдани Сарабун. Ми зараз знаходимося у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс». Тут є 54 тролейбуси, які їздять за 7 маршрутами, та 4 автобуси, які мають маршрут 1А. За словами директора підприємства Андрія Мастюха, не вистачає 20 мільйонів гривень, аби підприємство продовжило свою роботу. Тому вони пропонують підняти проїзд у тролейбусах від 6 гривень. За словами директора «Тернопільелектротрансу» Андрія Мастюха, на сьогодні підприємство боргує постачальникам технічних матеріалів для тролейбусів майже 2 мільйони гривень, а податковій службі – близько 4. У комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» працює 390 осіб. На заробітну плату для них, за словами Андрія Мастюха, щомісяця підприємство витрачає 4 мільйони гривень з нарахуваннями. Наразі Тернопільська міська рада виділила 6 мільйонів гривень, які підприємство спрямувало на погашення заборгованості місячної заробітної плати працівникам. Сьогодні їм нарахували ці кошти, каже директор «Тернопільелектротрансу». Ми змушені піднімати тариф, принаймні тариф виживання ставити. Ми не говоримо про те, що в цих цифрах, які ми пропонуємо, це є закладена інвестиційна складова чи ще щось. Жодної копійки інвестиційної складової там немає. Це є питання утримання наших працівників, питання утримання підприємства і своєчасного оплати за енергоносії від 6 гривень. То 6 копійкам, 6,20 – це в нас є на сьогоднішній день, це є тариф виживання. В нас всі маршрути на сьогоднішній день збиткові. 70% коштів, які ми готівкою збираємо, ми відправляємо на утримання електроенергії. 1 700 000 – 1 800 000, при тому, що от збираємо коштів біля 2 200 – 2 700. Це тролейбус, який їздить 11-м маршрутом. Ми поспілкувалися з кондуктором Наталією Буцік, аби дізнатися, скільки людей за день перевозить тролейбус і скільки з них розраховуються готівкою. Так, прийшла сьогодні зарплата. Я пропоную, аби електронні карточки, ці, ці, щоб для тернополян карточки, підняти на гривню більше. І більше нам, скільки було б доплати. Ну, так порахувати, туди коли 800-700 тисяч ми в місяць губимо. Одному тролейбі від 1,5 до 2 тисяч людей ми перевозимо в великому спареному тролейбусі. Саме більше то є пільговики і платні пасажири. Таке, готівка. Готівка в нас йде. Скільки приблизно людей, які розплачуються електронною? Десь так приблизно до 400. 300-400 оплачують. Також ми запитали тернополян, які їздять тролейбусами, як вони ставляться до можливого підняття тарифів. Кожен день користуюсь тролейбусом, навчаюсь в університеті, тому змушена їхати ним. Мені здається, це абсурд. Чесно, здається абсурд того, що ви бачите, наші тролейбуси не кожні там є, звичайно, нові, але переважна більшість це зовсім
погані умови для людей. Як я відношуся до того, що буду піднімати ціни, звичайно, що негативно. Тому що якби наша держава, влада дбала про людей, піднімала одночасно зарплати, піднімала одночасно мінімальні зарплату, пенсію, тоді інше питання. А так я дуже негативно до цього ставлюся. На даний час, думаю, таке, як є, більше вже не треба піднімати. Багато. Багато, бо готові платити такі гроші? Ні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Зазначу, зараз вартість проїзду у тролейбусах міста з карткою тернополянина чи електронним проїзним квитком становить 3 гривні, без них 4. Востаннє тариф на проїзд у тролейбусах підняли 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді для пасажирів, які не виготовили соціальну картку тернополянина чи не придбали електронний квиток, ціна за проїзд зросла з 3 гривень до 4. Завтра знешкодять 203 артснаряди часів Другої світової війни, які виявили у лісі біля села Вілія Шумського району, повідомив сільський голова цього села Василь Нагорний. Зазначу, від 16 вересня там працюють піротехніки. Про це нам сьогодні повідомив речник рятувальної служби області Сергій Данілін. На цих фото ви бачите, як працівники піротехнічної служби викопують артснаряди. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення продовжують обстежувати ділянку території в лісосмузі поблизу села Вілля Шумського району. Як повідомляли раніше, 16 вересня місцеві жителі під час збирання металобрухту натрапили на 65 вибухонебезпечних предметів. Станом на ранок 19 вересня фахівці піротехніки вже виявили на даній ділянці території 203 артилерійських снаряди калібром 45 мм. Дані боєприпаси використовувалися радянськими військами для протитанкових гармат під час Другої світової війни. Роботи на даному місці продовжуються. Всього з початку року на території області виявлено 750 застарілих боєприпасів часів минулих воєн. Сільський голова села Вілія Шумського району Василь Нагорний телефоном розповів нам, що разом із піротехніками визначили місце, де знешкодять снаряди. Поїхали на те місце, де завтра будуть там взривати їх. Урочище степ. Ну, 2 кілометри від всіх сіл. Там таке місце тихе, ненаселене на території сільської ради. Діаметрі 2 кілометри. Немає ніяких сіл. Зараз ще шукають, ну там ще дещо є. Експерти Міністерства охорони здоров'я України Вадим Вуз та Олександр Марців навчали сімейних лікарів Тернопільщини користуватися новою класифікацією ICPC-2. Це класифікація скарг, симптомів і діагнозів пацієнтів. Тренінг відбувся у Тернопільській обласній університетській лікарні. Він тривав 5 годин. У тренінгу взяли участь 43 сімейні лікарі. Ми зараз знаходимося в Тернопільській обласній університетській лікарні. Тут відбувається тренінг про впровадження нової класифікації роботи з пацієнтами лікарів первинної медицини. Експерт Міністерства охорони здоров'я Олександр Марців, який практикує у нас на Тернопілі в Козівському районі і як сімейний лікар, допомагає своїм колегам розібратися у новій класифікаційній системі. На цьому є симптоми і скарги, зелений колір. Жовтенькі інфекції, це вже будуть діагнози. І для пацієнтів основна перевага в тому, що тут особлива увага звертається на їхні потреби. Реєстрація потреби пацієнта, пацієнтоорієнтованість, задоволеність пацієнта надання медичної допомоги. Класифікація ICPC дає, це класифікація первинної медичної допомоги, не просто діагнозів, як ми звикли, а дає можливість обліковувати причину звернення, чому прийшов пацієнт в лікувальний заклад, який діагноз поставив лікар, дає можливість зареєструвати, а що лікар порекомендував, які ліки порекомендував, які дії, обстеження. Все один листочок на 2 сторінки формату А4 дає можливість, отак він виглядає в кольоровому варіанті, дає можливість зареєструвати це все, облікувати в журналі, для того, щоб надалі планувати дії стосовно цього пацієнту. У класифікації ICPC-2 використовують англійські буквені позначення для систем організму. Працюючи з нею, лікар користуватиметься кольорами, кодами, ключовими словами. Її новизна, каже Олександр Марців, в тому, що можна обліковувати соціальні і психологічні скарги пацієнтів, чого не робили раніше. У вас було на прийомі, що приходить бабця, розказує, ви гарно виступали, а потім розвертається і йде. Я кажу, ти чекайте, я вам тут написав, що ж
а прийшла тому, що її щось турбує в житті, вона хотіла може, з кимось порадитися, а можливо просто знайшла вільні вуха, щоб її хтось вислухав, їй нема з ким спілкуватися. Від того і тиск підвищується, поговориш з такою людиною, їй стає спокійніше на душі, а ще ви її за руку потримуєте і подивитеся їй прямо в очі, їй набагато легше стане. І треба просто буде зменшити потім дози їх інтенсивних препаратів. Сімейний лікар Жанна Рацин каже, що інтерактивне спілкування на тренінгу дає результати. Багато сьогодні знали цікавого по класифікації SCPC, як правильно звернувся до нас пацієнт, з якими скаргами ми причину звернення відмічаємо. Тоді виставляємо діагноз, ну і відповідно призначення, що робити далі з ним. Скеровуємо на обстеження, на лікування. Лікар Надія Боднар каже, ICPC-2 класифікацію МОЗ затвердило у січні. Зараз запроваджують. Це класифікація, якою користується 20 держав світу. Розроблена вона саме для первинної медичної допомоги і дозволяє нам, лікарям первинної медичної допомоги, чітко показати причину, по якій приходять, з якою звертаються до нас наші пацієнти. Основна відмінність в класифікаціях, якими ми користувалися і будемо користуватися, це легкість в використанні цієї класифікації, відображення суті звернень. 10-та міжнародна класифікація, якою ми користувалися до цього часу, це величезних 10 чи 15 томів закласифікованих різних хвороб. Звичайно, сидячи на прийомі, лікар не мав такої змоги чітко і детально все це відображати, для того, щоб статистика могла скористатися нашими показниками. Тут ми будемо класифікувати як захворювання, так і синдроми. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за оновленнями нашої Facebook-сторінки «Новини ТТБ Обласне Радіо». На все добре! Thank you.